Я вирішив здобути навички веб-дизайну, тому що це нова перспективна професія, яка може в майбутньому допомогти знайти нову роботу. Я збував освіту за фахом економіка, а здебільшого маю досвід роботи у сфері послуг. Навчання я відкрив у собі, по-перше, можливість працювати у новій, незвіданій до цього сфері. А по-друге, розвинув деякі скіли, які були приховані, і сподіваюся, що вони допоможуть мені у новій роботі. Я сподіваюся, що мої знання будуть корисні для того, аби допомагати іноземним та українським компаніям для створення власних сайтів. Після завершення навчання я сподіваюся, що я знайду нову роботу, нову професію, яка буде корисною не тільки мені, а й суспільству.